Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події п'ятниці. Дивіться вже зараз. Будуватимуть дороги, стадіони та водоводи. На сесії облради депутати внесли зміни до бюджету Дніпропетровщини. Ваш дзвінок прийнято. Як працює єдина диспетчерська служба Кам'янського? Ольговичі Тетянівна. Відтепер в Україні можна взяти ім'я по матері замість по батькові. У Дніпрі розпочався обласний чемпіонат з легкої атлетики. І про це та інше більш детально. Будуватимуть дороги, стадіони, водоводи, школи та лікарні. Депутати області під час чергового пленарного засідання внесли зміни до кошторису Дніпропетровщини. Загалом він майже 10 мільярдів гривень, з них 2,5 мільярда – це бюджет розвитку. Гроші, які витратять на будівництво та реконструкцію майже сотні важливих соціальних об'єктів регіону. Більше про сесію Дніпропетровської облради – далі в сюжеті. За більше ніж годину, поки тривало пленарне засідання Дніпропетровської облради, депутати змогли узгодити понад 40 питань. Серед них – зміни та доповнення до екологічних, соціальних, освітніх програм. Утім, найвагомішим було саме уточнення обласного кошторису. Додали гроші для розбудови та реконструкції важливих об'єктів – доріг, стадіонів, амбулаторій та водоводів. Ці зміни стосуються розбудови нашого регіону, і сума, яка буде витрачена на розбудову – це 2,5 мільярда гривень. Спробують вирішити цього року і проблему із централізованим водопостачанням населених пунктів Новомосковського району. Зокрема, у селі Губиниха та військових містечках Гвардійське та Черкаське. Для цього знайшли понад 28 мільйонів. На розбудову доріг виділяють більше ніж 1,3 мільярда. Третє, головне, те, що є, це медицина. У нас буде відремонтовано 52 об'єкти, майже на 481 мільйон. І окрім цього, ще й побудовано 16 нових амбулаторій в сільській місцевості. Я вже недавно їздив, відкривав одну амбулаторію в Юр'ївці. Скажу так, щоб ви розуміли, що це за амбулаторії. Це амбулаторії, в яких велика кількість місцевих мешканців обслуговуються. І деякі аналізи можна здати, за хвилину. Не забули депутати і про премії чемпіонам Олімпійських та Паралімпійських ігор. На це передбачили 3 мільйони гривень. Обіцяють, будуть виплати для медиків регіону, які захворіли на ковід. Для цього до кошторису додали ще 8 мільйонів гривень. Також цьогоріч в обласній скарбниці знайшли кошти на ремонт музею Яворницького, театру Шевченка та будинку Блаватської. Загалом 10 мільйонів. Виділять кошти і на купівлю нового обладнання для першого в Україні музею АТО. Юлія Демченко, Денис Крикус, ОПЕН-Ньюс, телеканал «Відкритий». Місія – зберегти історичні пам'ятки міста. У Дніпрі власників історичних будівель закликають укласти договори із міськрадою на охорону споруд. Наразі більшість дніпрян, кажуть чиновники, цей документ ігнорують, мовляв, за роки життя мешканці вже встигли перепланувати вікна, балкони, відремонтувати фасади на власний смак та встановити кондиціонери. А от після підписання договору утримувачі будинків будуть зобов'язані повернути пам'ятку архітектури до історичного стану. Управління з питань охорони культурної спадщини зазначають, тим, хто ухилятиметься від укладання цього договору, загрожує штраф, ба навіть судовий позов. Якщо власник відмовляється підписувати охоронний договір, вступає процедура штрафування. Це теж іде по закону. І ця процедура може тривати, звичайно, декілька місяців, а у разі несплати і небажання далі укладати охоронний договір передається до суду. Так, наприклад, навіть по крупним об'єктам, як пам'ятка архітектури особняк на Крутогірному ЗОЗі-1, зараз вже справа передана до суду, оскільки Приватбанк відмовився укладати охоронний договір. Також є на ряд об'єктів, також ведуться справи, які от зараз будуть передаватися до суду у зв'язку з небажанням власників укладати охоронний договір. З відкриттям ринку землі доходи селян та громади збільшаться. Про це заявив начальник відділу департаменту економрозвитку облдержадміністрації Сергій Корнієвський. Масштабна реформа, яка стартує вже в липні цього року, дозволить селянам стати повноправними власниками земельних наділів. Вони зможуть їх продавати, купувати, дарувати та навіть використовувати як заставу при оформленні кредиту. У виграші залишаться і спадкоємці, які зможуть перепродавати отриманий у спадок пай, і орендарі-фермери, котрі матимуть переважне право на купівлю ділянки, а податки з продажу землі поповнюватимуть місцеві бюджети.
Щодо нашої області, то нормативна грошова оцінка одного гектара ріллі складає 30 251 гривню. От за такою ціною, менше такої суми не можна буде продавати земельні ділянки протягом майже 10 років, до 1 січня 2030 року. Буде таке обмеження діяти щодо нижньої межі вартості землі. Врізався в літню кухню. 26 лютого близько 7 ранку сталося ДТП у селі Чаплинка Петриківського району. Водій легковика їхав вулицею Журавлиною. За попередньою інформацією, не впорався з кермуванням, авто злетіло з дороги, перевернулося на бік та врізалося в стіну приватного будинку. Ударом розтрощило цегляні стіни літньої кухні. В той момент там перебувала жінка. Внаслідок цього постраждали четверо людей, що перебували в салоні – чоловік, жінка та двоє дітей та господарка дому. На місце події прибули рятувальники та швидка. Всіх п'ятьох постраждалих госпіталізували. Пожежа у житловому будинку. Загинув мешканець Кам'янського. Подія сталася у будинку по провулку Цимлянському. Займання виникло всередині домоволодіння. За інформацією рятувальників, приміщення було дуже задимленим. Вогонь пошкодив ліжко, матрас та особисті речі господарів. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло власника – 69-річного чоловіка. Ваш дзвінок прийнято. Сотні викликів щодня і робота 24/7. У такому режимі працює єдина диспетчерська служба Кам'янського протягом 6 років. Містяни звертаються сюди за вирішенням комунальних і транспортних проблем. У центрі стежать за головними транспортними магістралями, якщо є потреба, і на тривожний сигнал відреагують. Як це все працює на практиці, бачили журналісти відкритого. Відкрите звернення на ремонт від 23.02. Номер звернення 33.11.76. Найближчим часом будуть виконані ремонтні роботи. Юлія Михайлушкіна та її 12 колег-диспетчерів – служба спасіння, а іноді й остання надія мешканців Кам'янського, якщо десь виникла складна або ж аварійна ситуація. Принцип роботи єдиної диспетчерської служби – дій і водночас заспокоюй. Різні аварійні ситуації – транспорт, міський водоканал, теплові мережі. Ми працюємо зі всіма службами. Буває таке, що людина чимось незадоволена, але я своєю ввічливістю завжди з ними знаходжу мову. Щодня до служби надходить в середньому 1200 дзвінків. Частина диспетчерів працює цілодобово, частина – у ранкові та вечірні зміни. Є й окремий інтернет-диспетчер, який приймає заявки через соцмережі, а також відстежує надзвичайні ситуації через пабліки. Прийняті дзвінки сортують та передають до потрібної служби в залежності від ситуації. Основна маса, з яких це консультаційні дзвінки. І десь 300-400 реєструється звернення. Аварійна служба міста, по ній найбільша маса викликів. Це десь вони зараз відпрацьовують до 200 звернень на добу. А ось, власне, і підтвердження слів. Ввечері у будинку по вулиці Запорізькій через аварію зникло теплопостачання. Сьогодні вже з самого ранку у підвалі тут кипить робота. Працює аварійна служба. Зараз хлопці приїхали, міняють трубопровод центрального отоплення діаметром 57. Зараз заварять трубу, запустимо дім і включимо отоплення. Розвоздушимо і все буде з тепло. Мешканці будинку радіють. З реакцією на їхню проблему дійсно не забарилися, адже все виникло, як то кажуть, водночас. У підвалі тепловики ставили новий лічильник на тепло, натомість ще й наробили клопоту. Все было в пару, быстро среагировали, сегодня уже ремонтируют, вчера ремонтировали, но пока отопления еще нету, ну и пока идут работы. Если срочно там затапливают, то реагируют очень быстро. У єдиній диспетчерській службі є й інтерактивна мапа громадського транспорту та 110 камер, які одночасно відстежують правопорядок у місті. Відеоспостерігачі охоплюють найбільш важливі перехрестя. Ці матеріали незамінні для правоохоронців, які їх використовують. Використовують для розслідування злочинів. Руслана Козирядька, Олександр Веднигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
На Дніпропетровщині за добу зафіксували 421 новий випадок COVID-19. Натомість подолали хворобу ще 308 мешканців регіону. Такі дані повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. У списку антилідерів Дніпро, тут 256 інфікованих, далі Кривий Ріг, Нікополь та Жовті Води. В Україні ж понад 8 тисяч нових хворих. Найбільше у Івано-Франківській, Вінницькій, Чернівецькій, Закарпатській, Київській областях та столиці. В Україні розпочалася вакцинація від корони. Головний санітарний лікар Віктор Ляшко зазначив, що щеплення вже встигли зробити 1338 українців. Найбільше, за підрахунками, вакцинуються чоловіки. Крім того, за два дні вже встигли зафіксувати випадки побічних ефектів на вакцину. Станом на 25 лютого, по інформації, надійшли і перші повідомлення про несприятливі події після імунізації. Таких в нас повідомлень є 7. Вони всі несерйозні. Вони були зареєстровані, одне повідомлення в Чернігівській області і 6 повідомлень в Черкаській області. Дані повідомлення надходять по електронній системі до Державного експертного центру. Кожен випадок аналізується і хотів би, щоб до цього ставились серйозно, але не потрібно розганяти ніякої інформаційної паніки, тому що це передбачено інструкцією виробника. Ми всі несприятливі події відслідковуємо і звертаємо на це увагу. 26 лютого в Україні перерозподілили карантинні зону. До червоної потрапили Івано-Франківська та Чернівецька області. У помаранчевій опинилися Київська, Житомирська, Вінницька, Тернопільська, Донецька, Закарпатська, Запорізька та Луганська області. Всі інші регіони, зокрема і Дніпропетровщина, залишаються в жовтій зоні. Ольгович чи Тетянівна, відтепер в Україні можна змінити не тільки ім'я та прізвище, але й по батькові. Або навіть взяти йому на заміну ім'я по матері. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Документ набрав чинності 2021 року. Хто і як зможе змінити ім'я по батькові та чи готові до цього дніпряни? Дар'я Пшенична розкаже. Меня зовут Егор Евтушенко, отчество пока что, к сожалению, Олегович. Хочу його поміняти. 20-річний Єгор з дитинства мріє змінити ім'я по батькові. Вважає, що Олегович йому не пасує. І навіть уже обрав нове. Что я считаю, что отчество – это, в принципе, акт ужасающего, вопиющего сексизма. Вот. И хочу його поміняти на отчество женським полом Ядвігович. З 2021 року кожен українець може змінити не лише ім'я та прізвище, а ще й по батькові. Зробити це можна лише з 14 років та за згодою батьків, а вже з 16 – самостійно. Для цього необхідно написати заяву до місцевого радцу, взяти з собою паспорт, фото та чек про сплату державного мита. Після отримання заяви її відповідний орган переправляє до територіального органу Національної поліції, отримує звідти висновок. Якщо цей висновок позитивний, то далі реєструється зміна відповідно по батькові. Психологи кажуть, бажання змінити по батькові, зокрема на по матері, може виникнути через напружені стосунки з татом. І не дивно, що виникають такі потреби, адже в Україні нерідко дітей виховують суто матері. Для дитини папа не має такого значення, як повинен було б мати. Ця проблема зв'язана з ідентичністю, тому що дитина, коли народжується, він бере частину самого себе від мами, частину від папи. І це головні воспитателі, які створюють дитину. Сама процедура зміни по батькові може зайняти від 3 до 6 місяців з початку року. До відділів радців Дніпра вже подали майже 40 таких заяв. Дар'я Пшенична, Сергій Язовських та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». До навчання зась на житловому масиві Придніпровську. Дніпрі батьки вийшли на мітинг проти директорки школи номер 129. Мовляв, вона подала до міського управління освіти прохання ліквідувати початкову школу. Однак не попередила про це ані батьків, ані вчителів. У результаті ті першачки, які записалися до навчального закладу, можуть залишитися без першого дзвоника.
Біля школи номер 129, що у Придніпровську, зібрався численний натовп. Тут батьки майбутніх першачків та матусі, татусі учнів середньої школи. Останні, кажуть, прийшли підтримати адміністрацію, мовляв, на навчальний заклад полетів шквал негативу. Все через те, що директорка подала до міського управління освіти прохання перекваліфікувати школу у ліцей, а отже молодшокласників доведеться перевести до іншого закладу. Первокласників батьки, як показує практика, вони їх водять, вони їх зустрічають. Я, наприклад, мама семикласниці, я не готова свого дитину, ну, вот, в її возрасті відправляти на маршрутки куди-то в город, щоб вона у мене там училась в гімназії. Вот. І для Придніпровська отримати школу зі статусом ліцею, я вважаю, що це було б дуже навіть круто. Батьки майбутніх першачків вже наполягають, вони не проти, аби школа стала ліцеєм. Однак вже встигли подати до навчального закладу документи і їх прийняли. Ми зустрічалися з класним керівником і вже домовлялися про додаткові ці дошкільні курси. Ось вони мали розпочатися в кінці цього місяця або на початку березня. Якщо директор даної школи знала про свої майбутні плани, чому тоді вона не повідомила заздалегідь батьків, щоб наші першачки вже шукали собі іншу школу і батьки здавали документи туди, і не було б тоді сьогодні те, що відбувається зараз. А тепер продовжує Дмитро, всередині року вже навряд чи зможе знайти нову школу для своєї донечки, адже всі заклади давно набрали дітей. Директорка школи Наталя Ширяєва каже, ще сама не знає долю закладу, адже це вирішуватиме не вона, а міська рада. На сьогодні, як я сказала, мапа ліцеїв, вона тільки формується. І кінцеве рішення буде винесено після того, як пройдуть всі консультації, будуть проведені всі обрахунки, після того, як ця мапа буде сформована і винесено рішення нашого замовника, тобто Дніпровської міської ради. Тим часом у міському управлінні освіти кажуть, приблизну мапу шкіл, ліцеїв та гімназій сформують лише за 2-3 тижні. Потім проведуть зустрічі з адміністрацією, викладачами та батьками. Та навіть якщо молодшу школу ліквідують, дітей без першого дзвоника не залишать. Якщо навіть ця школа стане ліцеєм, а першого класу вони не будуть набирати, то поряд. Буквально, ну, до 200, до 300 метрів ми плануємо ті школи, які візьмуть дітей. У новому форматі українські школи мають запрацювати з 1 вересня 2024 року. Їх поділять на початкові, гімназії та ліцеї. У початкових навчатимуться з 1 по 4 клас, у базових – з 5 по 9. Далі діти обиратимуть, до якого саме ліцею вступати. На Дніпропетровщині планують створити майже 130 академічних ліцеїв. Інна Теренець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Мистецький погляд на національну банкноту. У Дніпровській галереї «Артсвіт» столичний художник Давид Чичкан презентував виставку «Гривні альтернативні». 8 авторських купюр виконані у техніці акварельної графіки. На них портрети інтелектуалів, модерністів Лесі Українки, Івана Франка та Михайла Драгоманова. У такий спосіб, каже автор, переосмислює зображення портретів історичних постатей на грошах та прагне привернути увагу до переконань видатних українських діячів за допомогою цитат на банкнотах, які не втрачають революційності сьогодні. У рамках виставки гостям роздавали чичканські гривні у міні-форматі. Триватиме виставка до 9 квітня. Гроші – це основний медіум на сьогодні. Ми гроші бачимо кожен день, ми їм користуємося. І, звісно, бачимо ці портрети кожен день. І там є такі маленькі цитати на цих гривнях справжніх. І вони такі маленькі, нечитабельні, і там якісь інфантильні такі цитати, які не мають жодного стосунку до нашого буття. Грошей, таких грошових купюр в мистецтві не є новою, але в контексті цієї виставки і робіт Давида Чичкана мене досить цікаво, адже він привертає увагу до образів, добре знайомих нам із купюр, якими ми, власне, користуємося щодня. Але це репрезентація і осмислення цих постатей дещо інакше, ніж ми звикли їх бачити. Бігали, метали і стрибали. У Дніпрі розпочався обласний чемпіонат області з легкої атлетики. На старт вийшли як юнаки, так і дорослі. Продовж першого дня змагань спортсмени розіграли медалі у бігових дисциплінах, метанні ядра і стрибках у довжину.
17-річний атлет Сергій Помазаний з селища Васильківка Дніпропетровської області виходить у сектор для метання ядра, налаштований на перемогу. Бере спортивний снаряд вагою 5 кілограмів. Ця спроба виявилася переможною – рівно 13 метрів. За 6 спроб Сергій випередив усіх суперників. Втім, самого спортсмена результат не задовольнив. Не дуже задоволений. На минулих змаганнях було набагато краще. Ну, так як ми давно не толкали, то вийшло не зовсім добре. Було не важко. Треба більше тренуватися і більше часу виділяти для тренувань. Паралельно в легкоатлетичному манежі змагалися стрибуни в довжину. Серед чоловіків переміг фаворит змагань і вихованець місцевої спортивної школи номер 3 Олег Гребенюк. Він стрибнув на 7 метрів і 2 сантиметри. Для досвідченого спортсмена обласний чемпіонат – перший старт у цьому році. Тому поки виходить не все, розповідає Олег. Майстер спорту України робить ставку на літній сезон і збирається подолати 8-метровий рубіж. Це, звісно, не той результат. У мене особистий 7,60. Ми хочемо з тренером вийти на результат 8-метровий рубіж. Це МСМК. Вот, так как уже мастер-планку мы достигли, хотим все-таки добиться этого результата, потому что 8-метровые прыжки – это очень серьезный уровень в мире. Наверное, человек 30 от силы имеет такой результат. В обласних змаганнях беруть участь переважно юні спортсмени. Це резерв головної збірної Дніпропетровщини, відзначають тренери. Поступало молоде покоління, сміна покоління. Спринт выиграл матч 2005 года 6-9. Это приличный результат для этого года рождения. Вот. Длину выиграл 7-0-2. Ну, тоже такой результат, будем говорить, достойный. Легкоатлетичний турнір у Дніпрі триватиме до 27 лютого. Спортсмени розіграють медалі серед таких дисциплін, як біг з бар'єрами, метання диску та потрійний стрибок. Переможці цих змагань поїдуть у травні до Львова на командний чемпіонат України серед юніорів. А дорослі легкоатлети розіграють Кубок України у Дніпрі на початку травня. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Весна прийде, але з запізненням. Синоптики кажуть, не варто очікувати потеплішення на початку березня. За їхніми даними, метеорологічна весна прийде до нас лише всередині березня. На останні дні лютого прогнозують плюсову температуру від 1 до 5 градусів. Перші дні весни будуть прохолодними, але без опадів, а стовпчик термометра підніметься до 8 градусів з позначкою плюс. Однак, застерігають синоптики, не виключають, що у першій половині місяця ще можуть вдарити морози. Це ще не весна, тобто не варто очікувати у перших числах березня вже перехід до весняного сезону. Перехід відбувається в зворотньому напрямку, як до зими, тобто середньодобова температура переходить через нуль, стійко переходить через нуль, тоді вважається, що це дата початку весни. Такою була остання інформація випуску. Більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media та не забувайте про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і на все добре.